Добрий вечір. Ток-шоу ми на каналі Кіровоград. Мене звати Дмитро Кобець. Почнемо нетрадиційно дещо. Тарас Шевченко в свій час написав наступне. «Бендерським шляхом уночі йшли цигани, а йдучи, звичайно, вольне співали. Ішли, ішли, а потім стали, шатро край шляху розіп'яли, огонь чимали розвели і кругом нього посідали». На українській землі роми з'явилися ще в 15 столітті. Цей народ яскравий і колоритний. Протягом віків їм вдалося зберегти власні традиції, культуру, і ніякі заборони та покарання не змогли змінити їх спосіб життя. Мабуть, тому цей народ увіяний легендами та міфами. Ми з захватом сприймаємо романтику свободи, нескоримо гордість, веселі пісні і танці цього народу. Та їхня зухвалість, бідність, таємничість викликає у нас острах і упередженість. Що ми знаємо про них? Скільки в цьому правди? Чи потребують роми нашої допомоги? Наскільки наші народи відкриті один одному? Про все це ми будемо говорити у нашій програмі. А говорити будемо із, власне, з ромами. Я представляю вам наших учасників, хоча не всі вони роми, але ви все це побачите і почуєте. Давайте з офіційних осіб все ж таки почнемо. Володимир Васильович Шутка, начальник відділу паспортної роботи, громадянства та реєстрації фізичних осіб Управління Міністерства внутрішніх справ Кіровоградської області. Добрий вечір. Далі. Людмила Володимирівна Дорохіна, начальник відділу сім'ї та молоді Кіровоградської міської ради. Добрий вечір. Добрий вечір. Олена Миколаївна Коваленко, заступник директора обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Вітаю. Добрий день. Далі Сергій Балог. У Сергія Балога 11 дітей. Це багатодітна родина, відповідно. Найбільша кількість дітей в Кіровограді. Добрий вечір. Добрий вечір. Іван Іванович Коваль, голова родини. Іван Іванович, наприклад, служив в Афганістані. Династія Ковалів. Є про що поговорити з вами. Добрий вечір. Добрий вечір. І Світлана Іванівна Кордонець у нас, міський педіатр. Добрий вечір. На гостьовому секторі у нас і голова секретар сільради Кам'янецької Новоархангельського району. І діти, і дорослі роми. Цигани, як ми звикли називати цих людей. Давайте подивимось сюжет про ромів, який підготувало наше об'єднання. Самі себе вони називають ромами, що в перекладі означає «людина». Усі інші назви дали інші народи. Англійське слово «джипсі» походить з грецької і вказує на їхнє ймовірне єгипетське походження. Французький «циган» походить з грецької та означає «недоторканий». На території України роми з'явилися в середині 15 століття. Під час Другої світової війни було знищено 80% усього ромського населення Європи. 8 квітня 1971 року в Лондоні відбувся перший всесвітній циганський конгрес. І лише в 1990 році цигани світу визнали себе єдиною нетериторіальною нацією і запровадили національні символи – гімн на основі народної пісні «Джелем-джелем» та прапор. Роми досить пильно оберігають власні традиції. Вони досі живуть таборами по декілька сімей, селяться поблизу населеного пункту, і чоловіки там мають власний промисел, а жінки традиційно займаються ворожінням. При цьому всі члени табору діють зазвичай спільно, взаємно допомагають одне одному і суворо оберігають свої таємниці. Ще за часів Російської імперії були спроби зробити циган осілими. Їм виділялися казенні землі, давалися певні пільги у веденні господарства. Але незважаючи на все це, цигани в більшості, як і раніше, продовжували кочувати. Радянська влада також намагалася примусово змінити спосіб життя ромів. Та вони неохоче вливалися до суспільного життя громади. Але були і досягнення. Писемність створена на основі кирилиці. Відразу почали видаватися книги, відкривались національні класи. Потужного поштовху отримала національна культура та мистецтво. Але така ситуація тривала недовго. Радянською владою була впроваджена навіть кримінальна відповідальність за бродяжництво. Та ніщо не може змінити волелюбних ромів. А це має і свої недолі. Був і залишається традиційно низьким рівень освіти серед циган. Значна частина дітей циган після 5-6 класів кидають школу. Через це багато циганської молоді не в змозі реалізувати власні інтереси. За часів незалежної України влада також намагається змінити ситуацію. В життя впроваджуються нормативні акти, які передбачають інтеграцію ромів в суспільне життя країни. Самі ж роми є досить закритою етнічною групою і не завжди охоче йдуть на контакт, аби стати повноправними громадянами. Традиційними є проблема з оформленням паспортів.
паспортів та інших документів, що ускладнює оформлення соціальних виплат та медичного контролю. Більшість ромів живе у сільській місцевості в так званих таборах, без елементарних зручностей. Безробіття, неосвіченість та бідність – головні проблеми цієї громади, які загострилися після розвалу Радянського Союзу. Мабуть, тому ставлення українців до циган є упередженим. За даними опитування громадської думки, яке проводив Інститут соціології Національної академії наук у 2002 році, ступінь толерантності українців до ромів вчені оцінили у 22 бали зі 100 можливих. Тобто середньостатистичний українець згоден їх терпіти як туристів, гостей України і не сприймає ромів як повноправних громадян. Ці проблеми є типовими і для Європи. Саме тому активна позиція міжнародних організацій, зокрема Ради Європи, стосовно ромів, знайшла оформлення у міжнародно-правових актах. Одним з них є Страсбурзька декларація щодо ромів. Днями в Кіровограді пройшов міжнародний круглий стіл, де були позначені проблеми та намічені шляхи їх вирішення. Знаєте, давно ми готувалися до цієї програми. От, до речі, круглий стіл в Кіровограді відбувся, ви там пару кадрів бачили. Ми на нього, на жаль, не потрапили. Там було цікаво поспілкуватися з людьми, які приїхали не з Кіровограда, вірніше, з інших міст приїхали. Не попали ми тоді, добре. Давайте ось із чого. Знаєте, коли я сказав, що у нас цигани будуть в студії, знаєте, що перший жарт, який сказали? З ведмедем? Ні, ведмедя немає, у нас собака є. Не знаю, побачимо ми зараз її. Тут такса бігала у нас по студії. Не знаю, вибігла чи тут десь є такса. І з таксою прийшли цигани. Давайте що? Що правда, що неправда? Я не знаю, Кармеліту ви дивились, Сергій? Так. Подобається фільм, тому що серіал, тому що ну, просто гарний, цікавий. Правда, неправда? Дивитесь з цієї точки зору? Ну... Скажу вам, що десь на 50%. Правда є? Правда. А що вимисел є? Що неправда? Ну, знаєте, як в сказки іноді знімають. Ну, то, що кохання, це все правдиво. Правдиво, що є там барон, який всі проблеми вирішує. От. А неправдиво, звісно, ну, є там епізоди, які в основному 50%. Це ж такі кіношні і не життєві, так? Ну так, це... А знаєте, чому так? Мабуть, для того, щоб написати всю правду про циган, треба бути циганом. І знімати фільм, мабуть, циган, так? Так. Павлович, я не знаю, а вам що, більше Будулай, можливо, подобається, там, чи ще щось таке? Чи взагалі, знаєте, я до чого веду? Все ж таки, погодитесь зі мною чи ні, цигани абсолютно закритий народ. І абсолютно не той народ, який, знаєте, отак от одразу пустить тебе в свій дім, свої почуття, там, познайомить з родиною. Так чи не так? Наоборот, хто б не прийшов, чи то хай буде бідна людина, чи то багата людина, завжди цигани раді і приймуть, і чаєм напоять. Воно знають. Є студії, які знають люди і були в нас в гостях. А чого думаєте про вас не завжди такі приємні відгуки? Смотря що. Знаєте, зараз як люди, я вам скажу, о, багато дітей, а хто вам винуватий, отако. І на то відповідь у мене є. Треба дітей рожати, а не і бігати кожен місяць у больниці. От на що цього, да. У вас скільки дітей? Восім. Восім. Ну, я то так. Хто такі? До речі, так, роми чи цигани, вам як подобається більше? Ну, звісно, що роми, тому що це наша національність. Ну, внутрі як національності це є роми. От. Ну, цигани, знаєте, як вам сказати? Це як євреї і... Да, ні, да, ні, можна да. сказати. Да, да. Слово циган, воно означає вор, обманщик, щоб ви знали. Угу. А роми – це є наша нація. Совершенно верно. Да, це ми коли зустрічаємося, я не питаю, ти циган, а я говорю, ту ромса. Все правильно. Розумієте? То циган – це якби, ну, як образливо. Розумієте? От, а наша нація – роми. Досі таборами живете? Знаєте таких людей, які живуть таборами? В основному зараз осідлі. І зараз практично в Україні нема. В Западній Україні? Там багато. Немає. І в Западній. Є люди, які переміщаються там, де тяжко жити, нема там, не оформлені соціально, паспортів нема, то вони їздять, допустимо, якось розположилися в Києві.
там палатки зробили. Ви, я думаю, всі по телебаченню бачили. Да. Все ж таки ви... більшість осідлий образ життя вибирають, так? Прив'язуються до одного місця. Так, так. А що це, знаєте, зрадження власним традиціям, чи що це? Роми, це ваше, та це ваше все, мабуть, вільний спосіб життя. Кочовий спосіб життя, якщо хочете. Ну, так сказати, так, що, тому що це роми, це наша національність, роми в нас так вже з діди, з предків, як вже пішли, вже так оце, кочували колись, а зараз вже приміраємося, щоб вже якось воно було вже це. Не хуже когось, вже приміраємо, щоб діти, ну, щоб совершенство вже було. Знаєте, щоб не було як ото раніше колись. Я вважаю, що було важке було становище ото. Їхали, кочували. О. А зараз я так думаю, що лучше на місці, щоб як всі, примирення, все. Ніякі відношення немає до ромів. Нас вважають правозахисні національності наші. Трохи беззахисні, тому що обіжають нашу націю. Ну, а як, от знаєте, от ви ж ви мешкаєте в одному місці вже ну, багато років, я так розумію. Да. У вас є всі документи, не знаю, ну, паспорт однозначно і решта. Так, да. Тобто за законом ви абсолютно рівні. Як вас можна ображати? Я вам скажу, чи є документи, чи нема документів. Циган завжди відрізняється, якби от постійно, навіть от у нашому районі, ми вже як давно прожили, нас багато знають, то там до нас якби обращаються нормально. Ну як от десь от виїжджаєш у другу там область, де тебе не знають, завжди циган кидається, якби ну, можна ще. От якби що. Так, да, буває навіть ні за що, от просто міліція чіпляється, просто от, є документи, є все. Ну все, ну що ще вам треба? Просто ти циган. Просто от так. За те, що ти циган, все. От так. Я беру по собі, значить, ще в совєтські времена, я також вчився, наша сім'я вся вчилася, також самий старший брат у мене 59-го року, на жаль, сьогодні його немає, він теж служив в Афганістані, закінчив технікум машиностроїтель, працював старшим мастером на Красній Звізді. От, і також ми всі вчилися, але дискримінація була. От, допустимо, в Совєтському Союзі говорили, що у нас рівноправ'я. І я вам скажу, я таку дискримінацію пережив за те, що я темний, розумієте? За те, що ми роми. От. І так, як говорили мої друзі, що нема захисту. Сьогодні легше? А зараз? Зараз, я вам скажу, іще тяжче. В чому? Ну, тому що, ну, іменно... Ну, наприклад, є ж українці різні, є і роми різні. Як хто щось один зробить, вони говорять, всі вони однакові, розумієте? Да. Стереотипи все ж таки живіше, да, так? Да. Оці стереотипи, вони, розумієте, от, мішають. А правда, що у вас не прийнято реєструвати шлюби? При тому, що, знову ж таки, загальне враження, це приємне враження від українців, якщо хочете, що чоловіки, ваші чоловіки дуже ну, одинокі випадки, коли вони залишають сім'ю, так? І при тому не реєструють шлюбів. Це просто, ну я не знаю, от таке ставлення до офіційного життя, тобто без паспортів, без оформлення шлюбів. Є таке от сьогодні є поширене? Є таке поширене, є дійсно. А чому? Ну я не знаю. Іменно... Чесно вам сказати, я бесідував з сім'ями, ну, для них це якби неважливо. Неважливо, да. Давайте про документи. Це сьогодні якось питання зрушилось з місця, ну, я не знаю, там в 70-х роках при Радянському Союзі це були одні роми. Сьогодні, я так розумію, вони інші. По-перше, тому що вони вже обирають осідле життя. Вони йдуть за документами. Чи ви за ними ганяєтесь? Чи як це відбувається? Ні, насамперед, слід зауважити, що проблема з народами рома, вона не нова. Проблема це була. Проблема залишається на сьогоднішній день ще відкритою. Слід сказати, що основна актуальність проблеми в чому? В тому, що насамперед, коли, я не говорю це в
переважній більшості. Але трапляються випадки, коли народилася дитина, в обов'язковому порядку повинні батьки зареєструвати її факт народження, правильно? Тобто отримати свідоцтво про народження. Вони цього свідомо не роблять. Свідомо, несвідомо або якесь небажання, вони цього не роблять. Приходить час, коли потрібно отримати паспорт громадянина України. Відповідно до положення про паспорт громадянина України, який затверджений постановою Верховної Ради України, обов'язковим документом для оформлення паспорту громадянина свідоцтво. України потрібно мати свідоцтво про народження. Співробітник паспортної служби, не в залежності від того, вона зараз у нас вже управління Державної міграційної служби, ми вже відійшли, тобто всі сидять державні службовці, зрозуміло, що говорить, принесіть свідоцтво про народження. Навіщо свідоцтво про народження? Відповідь, будь ласка, саме остання проблема у нас була, я, якщо не помиляюсь, по Нуфрицькому районі прізвище Лукаш. Для чого вам свідоцтво про народження? От моя дитина, от мій паспорт. Все. Тобто дуже багато проблем і саме часу наш співробітник тратить на те, щоб переконати в тому, що все ж таки свідоцтво про народження потрібне. А що ж робити? Де його в даному випадку ми не було свідоцтва про народження як такого, не був засвідчений факт свідоцтва про народження. Виходили ми, я скажу так, що проблеми, невирішених проблем немає. Саме головне – це заінтересованість саме цієї особи. Ми вийшли на рівень уже департаменту нашого, встановили факт народження в судовому порядку і в порядку виключеного провадження оформили цій дитині паспорт громадянина України в подальшому, щоб вона не була якимось маргіналом і пройшла адаптацію в суспільство. Тому що в подальшому вона повинна здавати тести, дитина непогана. Плюс, При цьому, що дитина вчиться в школі чи ні? Якщо вона до 16 років не має свідоцтва про народження, відповідно... От самі дивні випадки, що вчиться. Я ще навіть більше скажу, що в нас, не буду вдаватися в самі нюанси, але паспорт громадянина України повинна особа звернутися на протязі там, місяця до, за місцем постійного проживання, де вона проживає більше 6 місяців, і оформити паспорт громадянина України. Якщо вона це не робить до 16 в період до 16 до 18 років, тоді знову ж наступає ще більше проблем, усугубляється, тому що потрібно зробити перевірки, акт встановлення особи, щоб підтвердити, що особа – це є особа. Для того, щоб зробити акт встановлення особи, потрібні ті люди, які її знають. Ну, в даному випадку, я вам скажу, що не поодинокі випадки, коли діти навчаються дійсно в школі і приносять нам довідки із школи, завіреним укрпечаткою директором школи, або того навчального закладу за останнім місцем її навчання. І цигани, да, дійсно, вони навчаються в школі, діти, навіть трапляються випадки, коли в нас не поодинокі випадки, коли сама дитина заінтересована отримати паспорт більше, ніж самі батьки. І в освіті, мабуть, що? І в освіті, так. У нас в Кіровограді такі є? Так. У нас є випадки, коли у жінки ромської національності є свідоцтво про народження ще Радянського Союзу, і вона народилась в Росії, вона в свого часу не отримала паспорт, а зараз в неї народжуються діти. І дітей не реєструють, тому що немає у мами паспорта. І по нашим законам цих дітей потрібно відібрати. Але навіщо відбирати дітей від рідної мами, якщо вона їх не хоче віддавати? Вона готова їх виховувати. Отже, тут ми вступаємо в конфлікт навіть з своєю душею. Людмила, а у вас всі діти із свідоцтвами про народження? Так. Так? Знаєте, а чому цигани? Дивіться, ви ж роми. Ні, я буду говорити і цигани все ж таки, тому одразу я не зможу перелаштувати просто свій мозок. Хоча і ваші... Вам можна. Можна, дякую. Відмовляєтесь від соціальної допомоги, тим самим не оформлюючи свідоцтво про народження, не оформлюючи, ну, паспорт, це вже пізніше. Це проблема? Я не знаю, ми скільки говорили тут про соціальний центр, так? Ми жодного разу не згадували ромів.
Дійсно, це є проблема. Якщо немає відповідних документів, і перш за все залежить від тієї сім'ї, від тієї особи, яка бажає. Да? Наприклад, виявили бажання, ми хочемо, готові виконувати, зібрати всі необхідні документи, щоб досягнути того чи іншого результату. Ну, наприклад, оформити виплати, да? Для цього потрібно. І для цього є також фахівець соціальної роботи, да, який закріплений за відповідну територію. І з нашою сім'єю також працює фахівець соціальної роботи. А що оформити документи, для цього потрібно те, сфотографуватись, зібрати такі документи. Якщо людина бажає, вона це буде робити. Якщо людина не бажає, примусово ви нікого не можете примусити. І це, можна сказати, не лише визначна характеристика, це ром чи не ром. Я думаю, що це стосується невизначна характеристика, що це національність, да, якась. Це залежить від людини. Такі самі люди є і серед українців, і росіян. Тобто, якщо людина бажає, вона буде вживати тих чи інших заходів, щоб досягти того чи іншого результату. Це не залежить від того, це ром чи ні. У мене питання. Я працюю медіатором, це посередник між властями і ромським народом. І до мене часто звертається по допомогу, по соціальним виплатам, по паспортам. І от, наприклад, візьму, є одна ромська сім'я, в основному проблеми по селам, по районам, розумієте? От. І є одна сім'я, він тут народився, він громадянин України, а вона родилася в Молдавії. Вона є роми різні, знаєте, да? Є молдавські, є українські, руські. От. І вона громадянинка Молдавії. А дитину родили, ну, зробили свідоцтво, і вона не може отримати соціальну допомогу, тому що вона громадянинка Молдавії. Чи можна оформити ту же допомогу на батька? Треба звернутися за місцем проживання даної сім'ї до управління праці та соціального захисту населення за місцем проживання. Зазвичай це в райдержадміністрацію, тобто ви кажете, що це село, да, і так район. Звертайтеся в райдержадміністрацію з таким питанням. Всі роз'яснення і оформлення відбуваються за місцем проживання. Всі сім'ї, які постійно проживають на території України, мають право на гарантовані соціальні виплати. На сьогоднішній день це у нас державна допомога сім'ям з дітьми, допомога малозабезпеченим сім'ям, допомога на дітей-інвалідів та інвалідам з дитинства. Для оформлення державної допомоги, наприклад, сім'ям з дітьми, у разі народження дитини надається витяг з державного реєстру, документ, що посвідчує особу, і копія свідоцтва про народження дитини та його оригінал. Відповідно до закону України про державну допомогу сім'ї, право на допомогу мають також одинокі матері, визнані як такими в установленому порядку. Для призначення такої допомоги подається документ, що посвідчує особи, копія свідоцтва про народження дитини та його оригінал, та довідка з місця проживання мами і дитини. Держава на сьогоднішній день гарантує всі соціальні виплати громадянам України та особам, які постійно проживають на території України. Звернутися за консультацією можна до управління праці за місцем фактичного проживання або до Департаменту соціального захисту населення Кіровоградської обласної державної адміністрації. Телефон гарячої лінії 22 28 44. А що скажуть в райадміністрації? Давайте послухаємо секретаря Кам'янецької сільради Катерину Григорівну. Візьміть, будь ласка, мікрофон. До вас приходять роми? Скільки у вас їх, до речі, в селі? Чи в сільраді? У нас на території нашого села, у нас жителів взагалі 1400, ромів, циганів, скажімо так, да, десь 66. Тобто, ну, відсоток незначний, да? А може і значний, не знаю, як для якого села. Но справа в тім, що в нас наші роми, наші цигани проживають з 86-го року. Тобто вони вже осіли, їхній батько був коваль, він неодноразово участвував там раніше в змаганнях. Да. Вони працювали, вони вже довгий час проживають на нашій території. Їхня родина збільшується. Всі вони асімілювалися серед місцевих. А? Вони асімілювалися, вони такі, да, самі. У нас такі проводяться свята державні, там
які вони обов'язково приймають участь, нам дуже гарно співають, ну, активно приймають, завжди нам допомагають, ну, не можемо ми на них нарікати. Всі працюють, всі навчаються. Ну, дана сім'я, що приїхала сьогодні, да, вони займаються підприємницькою діяльністю, в них є присадибна ділянка, вони займаються веденням домашнього господарства, ну, вони вписалися в наше село, вони зайняли майже всю вулицю, вони дружно, ну, так, да, просто, да, в них документи всі оформлені, не можна сказати, що немає свідоцтв про народження. Ну, чому ви, відмовлятися від свідоцтва? Я кума не зробив, ви кума, до речі. Да, до речі, я кума, я не можу об'єктивно, ну, тому що це, ну, дуже приємно, коли в них проходять такі сімейні свята, і наскільки це, ну, дружньо, ну, бажають так гарно, тепло, ну, бажаю, не знаю, вони запрошують і до себе усього вас, щоб ви зняли передачу. В них їх набагато більше, як вони активно, ну, проживають на нашому території села, то не можу про них нічого поганого сказати. Звичайно, може, в них якісь труднощі трапляються, там, в школі, ну, нема нарікань. До сільської ради не надходило. Слава. Да, слухаю. Можна відокремити серед ваших пацієнтів, ну, маленьких пацієнтів, можливо, дорослих є, ось цю етнічну меншину? Я думаю, що діти особливо, роми... Вибачте, особливе ставлення, можливо, до здоров'я дітей, чи ніякого ставлення. Знаєте, до документів ставлення все ж таки... Можливо, так. Да. Ну, не важливо це, ну, не потрібно їм це. Мабуть, це, знаєте, якась генетична пам'ять. Ну, вони без цього жили віка. І зараз так думають жити. Але життя вимагає. Якщо говорити там, не знаю, про щеплення календарні, що з цим? Ну, давайте спочатку скажемо, що ромські діти нічим не відрізняються від наших українських, російських. У нас не тільки роми, у нас дуже багато національностей в місті. Саме відношення медичних працівників і охорони здоров'я завжди було з перших днів. Дитина народилася, навіть якщо, треба сказати, що останні декілька років пологів вдома не було серед ромського населення. А раніше? Ну, це, мабуть, десь 2007-2006. Це вже давно. Ви розумієте, з кожним роком дійсно відмежування такого, я, наприклад, як і дільничний лікар, як і завідувач, як і вже зараз із охорони, не можу цього сказати. І серед своїх працівників. Народжується дитина, в перші три дні до неї навідується лікар, медична сестра. Їх інформують про те, як будуть їх відвідувати, як вони будуть спостерігатися, куди вони можуть прийти. Здійснено щеплень. Нема такого цільового, як вам сказати, від ромських батьків. Відвідують лікарів, да. Все. Якщо раніше, наприклад, до 2000-го року, ви знаєте, ромські діти не щеплювалися і все, то зараз такого немає. Батьків треба інформувати. Батьки подумають. Да, дійсно, важливо, щоб моя дитина підлягала там якомусь гострому захворюванню, там на дифтерію, на стовбняк, впала, забила ногу, мала якусь рану і вже підлягала під таку. Вони теж про це думають. Тому що їх, мабуть, більше інформують, вони більше про це знають і, можливо, частіше. Тому що відвідування таких сімей дійсно є і такого немає. На протязі останніх років відношення до щеплення різних і вікових, і, як вам сказати, і всіх національностей різне. Це не залежить від національності, це залежить від сім'ї. Якщо сім'я хоче себе уберегти від самих таких тяжких інфекційних захворювань, то вона про це буде думати, буде мати інтерес. Ну, чому? Ось, будь ласка, в мене моя сім'я, вони щеплені. Якщо вони знають, що їм треба прийти зробити щеплення, вони приходять. Вони можуть подумати, від чогось відмовитися, змінити свою думку. Так, як всі люди. Не можу сказати за область, а за Кіровоград можу сказати, що дійсно є... Про Кам'янецьку сільраду, наприклад, чи взагалі про райони і села. Ну, ні, чому? В них такі самі діти, як казала моя бабка, такі самі, тільки, ну, дарма, що циганча, ну, гарненьке ж, воно ж теж їм болить, це ж їхня дитина. Чому вони не проходять щеплення? Звичайно, вони відвідують, вони ходять в дитячий садок, відповідно, треба пройти всі щеплення, медогляд, школу. Ну, чому ні? Такі самі, як і ми всі однакові. Їхні діти, їм болить, і вони хворіють, і ми хворіємо. Ну, це життя. Хворіють, ну, все ж таки, я чомусь не впевнений в тому, що десь по селах, де, скажімо, не 60 чоловік ромів живе, і не 30 років, а менше, десь вони там кілька років, не такі
не такі роми, знаєте, ну, не такі асимільовані і не такі законослухняні. Ну, я навіть таке слово вживу. Змінюється, так? Змінюється. Якщо говорити про законослухняність, в мене було в цьому році декілька випадків, коли жінку ромської національності я в терміновому порядку направляла в пологовий будинок. Привозила навіть, сама привозила в пологовий будинок. Жінка, яка не мала документів, і жінка, яка не обстежувалась до цього. Без всякого обстеження в жіночій консультації. Я хочу подякувати нашому пологовому будинку, тому що таку жінку приймали, така жінка народжувала, і вони, головний лікар каже, але ж вона втіче. Але то ж дитиною втече, не то сама. То мені було дуже приємно, коли я сказала, під мою відповідальність, то мені було дуже приємно, коли мені зателефонували, і вона питає, можна мені вже з пологового будинку йти? Тобто жінка дійсно прониклась ось цією відповідальністю, що за нею поручилися. І навіть сама не хотіла йти з пологового будинку. Що стосується лікарів, ми вже 2 роки працюємо дуже тісно з ними, саме в Кіровограді. Я можу сказати, що ми маємо велику підтримку наших поліклінік з приводу звернень за станом здоров'я ромів і підтримки медичної. Є якийсь вплив на ромів з боку органів влади? Ми говоримо в даному випадку про правоохоронців, про охорону здоров'я, про освіту. Є вплив чи немає? Тому що, знаєте, ну, якась родина там українців, я не знаю, там росіян, ще хтось, дитина не ходить в школу, починають якось бігати, щось там турбуватись, я не знаю, побачать дитину на вулиці, можливо, зупинять. Дитину ромської національності, можливо, і не зупинять на вулиці і не запитають. І хтось за цим слідкує, я не знаю, давайте говорити, я не знаю, про соціальні служби і про міліцію. Все залежить від свідомості громадян. Якщо є свідома громада, де проживають, наприклад, роми, да, і є така сім'я, вона постійно в полі зору громади. Да, і ми не говоримо про тих, що те, що ви сказали, що заїхали, поїхали, да, не встигли навіть, як то кажуть, познайомитися. Да. Але якщо сім'я вже певний період проживає, всі знають, скільки там дітей, що це така сім'я, і залежить від свідомості громади. Дійсно, не може стояти так само міліціонер чи фахівець соціальної роботи біля кожної дитини. Да. Ми намагаємося, працюємо, але населення багато, і кожного дня ти не можеш стояти біля кожної дитини. Да? Якщо поступив сигнал, то тоді вже є відповідне реагування. І це в багатьох випадках залежить від свідомості громади. Якщо свідомий сусід, да, там бачить, що якісь утиски, чи якесь насилля, да, чи дитина плаче, чи в школу не ходить, чи там... Ага, це до теми, коли ми говорили про неблагополучні сім'ї? Так, це все вашими... в контексті, да, якщо це є в контексті. І все рівно, яка це сім'я? Ромська це сім'я, так, чи, якщо не є, знаю, ми бачимо сім'ї, які є так соціально активними, да, ми бачимо представників, да, є усвідомлене батьківство, усвідомлена сім'я, усвідомлена соціальна позиція, то чому ми маємо, бо це ром, то ми маємо з ним працювати. Да? Ми працюємо з тими сім'ями, де є складні життєві обставини. І ми не поділяємо, це ром, чех, поляк, українець чи росіянин. Якщо є якісь певні проблеми. І, звичайно, виявити такі сім'ї, тобто я б хотіла сказати, не будьте байдужі. Да? Якщо ви бачите таку сім'ю, чи чуєте, що за стіною плач дитини не стихає вже там другу добу, то будьте свідомим, повідомте. Є так, що правоохоронні органи, є також соціальні служби, і тоді вже буде відповідне реагування. Володимир Васильович, от згадували на початку, що от їде сім'я в інший район, да? Чи там, да, в іншу область, на вокзалі обов'язково підійдуть. Правильно роблять? Все ж таки, давайте говорити, що це неправильно. Можливо, це правильно, тому що, ну, роми, вони різні. Думаю, ви не будете з цим сперечатися. Все ж таки. А можливо, і дійсно, це якось, ну, не потрібно. Так, як і всі. Саме, да, до 2011 року це було в компетенції більше, може, і в нашої, тому що ми знаємо, що в нас створилось управління Державної міграційної служби, нас відмежували від створення внутрішніх справ. Ми вже не носимо пагони, скажімо так. Вже не атестовані співробітники, всі державні службовці, але я сам пропрацював в органах внутрішніх справ більше 10 років, майором звільнився з ОВС.
Скажу так, що акцентована увага до народів рому, вона була завжди. І вона не буде стихати. Я не скажу, що криміногенна ситуація в той чи іншому районі. Я не можу говорити, що зараз, але я проводжу аналогію. Я думаю, мало чим що відрізнились. Угу. Що криміногенна ситуація залежить від того, чи проживають в цьому селі роми чи ні. Да, безпосередньо. Я скажу, що так. У нас траплялися випадки, коли кримінальна ситуація, коли появилися народи роми в тій чи іншому селі, вона збільшувалася. Але при нормальному ставленню до своєї роботи, органів внутрішніх справ, тому що ми на той період працювали, в нас була практика виїзних прийомів громадян. В селищі ради виїжджали співробітники органів внутрішніх справ безпосередньо, це дільничний інспектор міліції, співробітник паспортної служби, ми тоді були в структурі органів внутрішніх справ, і представники з адміністрації, райдержадміністрації. Я вважаю, що саме проблема щодо асиміляції народів роми, щодо їх документування, в подальшому, щоб вони влилися в наше українське суспільство, я маю на увазі в державу, це комплексна програма. Тобто комплексна програма, її не потрібно там вирішувати тільки якось однобоко. І слід зауважити, що 11.09.2013 року в нас була прийнята Кабінетом міністрів розпорядження 701 про затвердження плану заходів щодо реалізації стратегії захисту та інтеграції в українське суспільство, інтеграції, акцентую увагу, національні меншини. Програма, тобто я зрозумію, що всі представники влади, які тут знаходяться, там є певні чіткі позиції, які окреслені Кабінетом міністрів, президентом, що ми повинні робити. Тобто безпосередньо наш там третій, четвертий, п'ятий пункт. Ми повинні провести зустрічі з народів роми. Друге, ми повинні провести зустрічі з органами виконавчої там влади, які безпосередньо нам, ну, в нас питання, наприклад, з органами РАЦУ, що ми, наприклад, повинні знайти спільну мову. Тому що немає свідоцтва про народження, немає паспорту. І шостий, п'ятий пункт, ми повинні саме вести обліки щодо тих народів рому, яких ми документували. Ми цю традицію вже не традицію, а ми поставлені завдання, я зауважу, що ми починаємо виконувати. Ми провели вже певний так проріз. Слід зауважити, що по нашим даним 1068 поселень на території Кіровоградської області. Я не буду говорити, що це статистика точна. Ну так, але все ж таки робота йде. Робота йде. Наші співробітники, вони знають, що якщо це приходить до них народ рома, представник народу роми, з ним потрібно працювати там не 15 хвилин, не сказати, ви повинні принести свідоцтво про народження, дві фотокартки, 3,5-4,5. Він цього не зробив. Він знає, що з ним потрібно переговорити, потрібно йому акцентувати увагу, що ви ж розумієте, що якщо не отримає паспорт, тоді він не зможе, він куди хоче йти навчатися. Хоче навчатись до вищого навчального закладу. Для того є такі в нас, таких випадків дуже часто. Для того, щоб піти в вищий навчальний заклад, потрібно здати тести, а щоб зареєструватись на тести, потрібен паспорт. Тобто, життя змушує все ж таки. Активно займати, так сказати, громадську позицію по відношенню насамперед до самих себе. За документи. У нас усі документи, все, я проживаю в Новоархангельському районі з 86-го року. Ну, як вже знають, ми вже в Новоархангельському районі живемо всі кілька років, вже міліції знають, все. Такого нарушення нема, адміністративного порушення такого нема, такого не присягувалося. Ну, їдемо Умань. Тут сіка, тут Новоархангельська. Їде наша сім'я. Побачили, ну, по мені не видно, тому що я на українця трохи похожа. Да, ну, побачили тільки, так. Побачили Рома. Якби Сергій їхав, да. То взагалі побачив. Так, да. Зразу на вокзалі, чи де-то не їхали за рулем, чи гаїшники, чи співпрацівники міліції. Ну, зразу ваші документи. Нема документів. Так, а ну давайте на обстеження поїдемо, це на відпечатки, все. Ну, я не знаю. Ну, яке може відношення, що я не громадян України. Я їду, і я зразу мене заарештовують на 2-3 часа відпечатки. Як це так може бути? От я не розумію, що це? Це що все? Даже ви кажете паспорт. У нас є паспорта, у нас є все. Ну, просто от як ми роми, навіть от міліція, да? От навіть я їздю там, ну, в Одесу там, чи куди, і постійно нас задержують, надовго задержують, просто ніякого внимання. Ти там сидиш, сиди, бо ви роми. Ну от просто
Ну, міліція несправедливо поступає. Тому що ми роми, от набагато є дуже із ваших же ж людей, що теж поступають і крадуть, можна сказати. Ну все, таке, що неправильно. Не, можна сказати, не краще це, га? Ну, там, чи як. Але я вам скажу так же, от, допустимо, ми живемо в нашому районі. Якщо приїхали там якісь роми, да, і, ну, як ви кажете, цигани, і починають щось чимось займатися, то для чого мені, щоб на мене падало, допустимо, я також можу подзвонити в органи міліції і заявити, і сказати. У вас скільки старшому чи старшій дитині? Скільки років? 17 років. Буде здобувати вищу освіту? Чи... Звісно, які батьки не хочуть, щоб їхні діти пішли, навчали, щоб вони хорошо жили. Понімаєте, ми ж, у нас таке ж саме мишлення, як у вас, допустимо, я хочу, щоб моя дочка там... Але ж це не по-циганськи. Не по-ромськи це. Але воно, ну, в крові якось хочеться подорожувати десь там. Я думаю, що, ну, щось залишилось. Допустимо, там... танці, пляски, оце все, співи. Це воно в крові у ромів, розумієте? І взагалі давай... не забудемо, що роми – це дуже весела нація. Да. Якщо ви дійсно хочете знати, ми дуже гостєприємні. Роми, вони відкриті. На самом ділі роми відкриті, просто їх ну, люди бояться. Допустимо, кажуть, як ви говорили, що ну, чому люди відвертаються? Тому що вони їм наговорили, от візьміть, дітей раніше пугали ромами, що прийдуть роми, заберуть. Але до сих пор це продовжується. Так, розумієте? І дітки, вони ну, як бояться. От. Чогось відокремлюють своїх дітей. Сергію, запитують там, а хто у нас циганський барон там? Да. Запитують. Часто запитують. Але а що ви кажете? Іменно у нас немає іменно барону. У нас кожен за себе відповідає сам. Ну, є як старші, знаєте, їх поважають. Ну, авторитетні люди просто. Да, да, так, просто, допустимо, мій брат, якщо мені треба, ну, даже, ну, якби порадитись, я звертаюсь до нього, він мені, як старший брат, говорить, що я отак, отак, я прислуховуюсь. Я би хотів таке, ну, питання до вас, також, іменно, воно касається і... житлове і також про паспорт. І, допустимо, в мене ситуація така, да? Я реєстрований у Бобринецькому районі, село Оленівське. І також там зі мною реєстровані близько десь 33 чоловік. Але села вже не існує 10 років. І проживаємо ми тут, в Кіровограді. Тут дітки ходять в школу, навчаються. І одна дитина в нас інвалід, вона займається індивідуально на дому. В чому проблема? І знімаємо будиночок невеличкий, 11 дітей, ну, дві комнатки і кухонька. І 11 дітей? 11 дітей. Умов нема ніяких. Що нам скаже на це? І ще, нам, ось, допустимо, дочці 17 років, їй треба паспорт уже, в 16 треба було робити, а ми не можемо, тому що прописати нема де. Розумієте? Свідоцтво є? Свідоцтво є, все. Давайте з прописки, з паспорту, вірніше, з отримання паспорту. Ну, реєстрація у вас місця проживання, я так зрозумів, Кіровоградська область, Бобринецький район, село Оленівка. В паспорті стоїть відповідний штамп, так? Так. Так. Паспорт громадянина України по досягненню 16-річного віку видається кожному громадянину України, беручи до уваги, що у вас дружина також громадянка України, в неї є паспорт, так? Так. Видається за місцем вашої реєстрації, тобто ви повинні звернутися до Бобринецького районного сектору управління Державної міграційної служби, надати відповідні документи, а саме свідоцтво про народження, фото. Ваша донька напише заяву про реєстрацію місця проживання, і не дивлячись на те, що, як ви говорите, села немає, але фактично ваша реєстрація місця проживання в село Оленівки, ми оформимо дитині паспорт громадянина України на протязі місячного терміну. І там буде стояти реєстрація місця проживання Кіровоградська область, Бобринецький район, село Оленівка. Саме де у вас. Що стосується реєстрації місця проживання, я хочу акцентувати увагу, що не дивлячись на те, що у вас буде зареєстроване ваше місце проживання на території
Бобринецького району, але не дивлячись на це, у вас такі ж самі права і обов'язки, не дивлячись на те, де ви будете перебувати. Ось. Про соціальний супровід і соціальну допомогу проблема таки існує. Тому що, як я сказав, всі рівні, все гаразд. Будь ласка, подавайте, зареєструйте допомогу на дітей, все отримаєте. 8-11 дітей, немає різниці. Але 11 дітей – двокімнатна квартирка. З цим якось можна щось вчинити? Чи це, вибачте, ось справа, знаєте, самостійна. Народили – живіть. Давайте спочатку. Я вам зараз скажу те саме. У мене одна кімната. Восьмеро дітей. Воно бачили. Про дану сім'ю ми знаємо, і також цією сім'єю опікується фахівець соціальної роботи Кіровоградського міського центру. Ну, дійсно, основна... Дякую. Я думаю, що дійсно основна причина даної сім'ї – це, звичайно, вирішення житлового питання. Ну, ми знаємо, наскільки це складне питання, зокрема, в нашому місті, да, якщо ми говоримо про міську сім'ю. Як розвивається фонд житла, ми також всі знаємо, що на даний момент це питання складно вирішується. Максимум, що було в компетенції зробити, це було поставлено вас на квартирний облік, да, на позачергову чергу, і було поставлено, тобто це максимум, який можна було вжити в межах наданих повноважень. Щодо вирішення житлового питання, да, і будівництва там житла, це треба звертатися, і це компетенція Кіровоградського міського виконавчого комітету. Але треба віддати должне, що ця сім'я таки добилася того, що вона стоїть, перебуває на черзі. Я скажу, зараз ця квартира тимчасово. Да, наш хазяїн продасть квартиру, куди мені йти з дітьми. Я куплю палатку, піду сюди до річки, поставлю палатку, будемо жити. А тоді визву телевідення та хай дивляться. І я вам скажу, мені було 17 років, матері поблизу не було, свекрухи не було, я одна. Що мені треба було робити? Як ви думаєте? Ні, ну перше, друге я розумію. Ну, а коли перше, друге, через 3 роки родився ще один хлопець, потім через год і 8 ще. Ну та що мені робити? Гроші в больницю йти, я вам скажу, що так як не було, тому що раніше важко було жити. Раніше не платили, я раніше получала на дітей 45 гривень. Можна було прожити? Не можна було прожити. Знаєте, а до не чого платили, можна? Наприклад, гроші. Не думайте собі, що із-за грошей цигани рожають дітей. А говорять і таке, я вам скажу. Так, ви ж це, мабуть, і самі знаєте. Ні, це неправда. При чому тут гроші? Тому що для того, щоб гроші бачите, отримати, треба отримати всі, паспорт, мати так там реєстрацію. Ага, багато дітей. Ага, тільки за жилье доходить це і зразу починають. А що, як же ж ви так оце, одна квартира і у вас оце скільки дітей? Проблема лише говорять в тому, знаєте, місяць тому там, чи два ми тут, чи в цій студії, чи взагалі в засобах масової інформації мова йшла про новий будинок для новоствореної прийомної сім'ї. Шикарний будинок, відкрили там, все там, і меблі є, і все добре. Прийомна сім'я, я розумію, ми з інтернатів забираємо дітей. А тут багатодітна сім'я. Чому вони не підпадають категорію тих сімей, яким держава може посприяти у придбанні житла для початку? Ви знаєте, я не проти взяти з дитдома ще 2-3 дітей, маленьких, тільки хай дадуть мені жилье. Хай ось ділять дітям условия, не думайте собі, що якщо мої діти. Мої діти ходять зараз в садик, де відкрили новий в дитдомі. І я вам скажу, що то не погані діти. Я не проти взяти отуда теж дітей. Тільки хай дадуть условия государству. Давай, я не знаю, я так розумію, що ніхто не хоче відповідати на це питання, правильно? Ну, правильно. На жаль, житло у нас не будується. Та питання не в житлі, а питання в тому, років, що у нас є багатодітні сім'ї, звичайні. Ми їх носимо, знаєте, як транспаранти. У нас є прийомні сім'ї, ми тут вихваляємо, що ми вирішуємо проблему сирітства і так далі і тому подібне. Якщо ми не вирішимо проблему цієї сім'ї чи цієї жінки, у нас буде, я не знаю, там. Вісім дітей, які будуть бігати по вулиці. Я можу взяти дітей з дитини. Іван Іванович, у вас же ж двоє прийомних. Так, двоє прийомних. Як так? Це не в традиціях ромів, чи все ж таки навпаки? От знову ж таки, бачите? Ну що, слава Богу. Зараз теперішній час, що не мішає. У вас власних скільки? Двоє. І двоє ще взяв? І двоє прийомних взяв, так. Опікуни. Слава Богу. Нормально. І ще б взяв би двоє. О, щоб тільки є де жити, є і корову тримаємо, все, і в селі живемо, все. Працюємо. Я не заперечую. От форум у нас був.
Про що говорили? Говорили перш за все про соціальні питання, про житлові питання, про медичні питання, тобто серйозні соціальні питання. Саме це було основною Ну, давайте про житлові. Оце найактуальніша проблема, наскільки я розумів сьогодні, для ромських сімей, і не лише у Кіровограді. Які пропозиції лунали? Можливо, від самих ромів, а можливо і від влади. Хоча теоретично поговорити про це треба. Справа в тому, що від ромів лунали не стільки пропозиції, скільки образа і звинувачення в тому, що влада не допомагає. Але дуже багато проблем тягнеться ще з часів Радянського Союзу, коли, наприклад, в багатьох районах нашої області житло придбане ромами, придбане, і вони живуть, але не оформлена земля. Неоформлений будинок. Ви знаєте, скільки коштів зараз це вимагає для того, щоб все це правильно оформити. І тому люди навіть не починають цю справу. Вони так і продовжують жити, але житло на них не зареєстроване. Те ж саме в місті. Якщо в місті не будується житло, то, звісно, чому якісь преференції мають бути надані ромським сім'ям? А ось і собака, перепрошую. Всі в звичайних, в однакових умовах. Тобто всі якось намагаються або взяти кредит у держави, той же молодіжний кредит, для того, щоб мати якусь, або взяти землю і будуватися. Ви знаєте хоч одну ромську сім'ю, яка взяла кредит? Іван Іванович, серед ваших знайомих такі є? Ні, нас немає. Але Іван Іванович має власний будинок. Да, власний. Ні, ну, наприклад, йому там для бізнесу потрібно, чи ще щось. Ні, своїми труднощами. Своїми силами. На форумі, чи круглий стіл, там же були представники міжнародних організацій, так, ромських. Так. Ви спілкувалися з ними? Так. Життя різне? Звичайно. Ну, крім того, що це за кордон і там все круто. Життя ромів. Життя різне, але іменно в Україні проблеми одні ті ж. Розумієте? Це не тільки в Кіровоградській області, і в різних, але я вам скажу, за границею там по-другому. Там по-другому ставляться до них, там по-другому взагалі, ну, різне ставлення, різне життя, розумієте, і, скажімо, культура друга, і традиції також другі. І, звісно, там і, ну, якби уровень життя намного вище, розумієте. От. Толерантніше ставлення до ромів. Так, так. Ви знаєте, з іншого боку, аби дещо, ну, врівноважити шальки терезів, я скажу наступне. Саркозі всі пам'ятаєте, так, колишній президент Франції. Ну, що задумала людина? Він заявляє про це. Виселити всі нацменшини з Франції. Ромів в першу чергу. Давайте згадаємо прем'єр-міністр Австралії. Ну, я там багато в чому з ним згоден. Людина заявила, що ті, хто не хоче переймати наші традиції, там мова йшла про ісламістів, які, ну, фактично заполонили Австралію, він каже, ми їх просто виселимо. Ви не хочете жити так, як живемо ми? Будь ласка, обирайте іншу країну. Тобто, з цього боку, в Україні ще начебто і непогано. Я не те, що вас заспокоюю, так? Ну, дивіться, я скажу так. Допустим, є закон, є порядок, і ми не повинні його, ну, нарушати. І просто я вам скажу, у нас також є серед нашої ромської нації свої традиції, культура, але вони, ну, не нарушують закон, розумієте? От. А там, як ви говорите, в других странах, то там, напевно, перевищували закон, раз вони до таких дій перейшли, розумієте? Що не так? В Австралії, там, як, наскільки я пам'ятаю, там стояло основне питання – працевлаштування. І якщо не працевлаштована людина, або давались їх декілька, я от не пам'ятаю, як там по законодавчому рівні, якщо їй один раз пропонували роботу, другий раз, третій, вона відмовлялася, не виконувала соціальний пакет цього регіону, вона не мала права жити. Там дуже
ну, жорстоко, можливо, але підхід до працювати можливо можна по-різному. Можливо, дійсно хтось танцює, хтось співає, хтось лікує. Можливо, тут не була надана та робота, яка підходить цій людині. Це вже, мабуть, ну, соціум повинен бути вищий. Але там було трошки нижче. Там було, якщо соціальний пакет ти не виконуєш, ти не маєш права тут перебувати. І тому це було важко, дійсно. Тому що навіть багато стран країна не може стільки утриманців. Навіть заможні страни, ви розумієте, йдуть на такі. Тому нам дійсно, як українцям, всім хочеться, щоб, я думаю, відкривалися всі таланти, як і ромського населення, так і українського, так і всього. Якщо це все буде разом, якщо це буде з такою охотою, з душею, то всім буде по-доброму. По-доброму. У нас немає, я так думаю, що українська нація і ромська – це не войовничі нації. Це нації, які… Це, можливо, якісь 15-го, можливо, знаєте, як з 15-го століття якийсь ген ще там залишився, і ми білі, темніші, перші декілька хвилин реагуємо, але ж потім нам цікаво, що ти говориш, де ти працюєш, чим ти займаєшся, як твої діти і все основне. І це основа. Сергій, основа нашого життя. Чого більше всього потребують сьогодні роми? Давайте говорити за кіровоградських, ті, які живуть на території Кіровоградської області. Тому що все ж таки ті, які на Закарпатті, вони інші, можливо, у них інші проблеми. Чого б вам хотілося? Ось Людмилі хотілося б, мабуть, власного б житла. Але це конкретна проблема. Чого б хотілося робити? Дійсно, хотілося б, щоб якось співпрацювати з органами влади. Це перше. Вторе, що б хотілося ще, я думаю, що також трудоустроїться, щоб працювати, розумієте. Вони теж про це мечтають. У нас ось, допустимо, з моєї сім'ї, вони зараз, сьогодні всі, ті, кого ми запрошували, вони не змогли прийти, їх просто з роботи не відпустили. Вони працюють. І хотілося б офіційно, хотілося б дійсно, не просто якби на словах, щоб бути громадянином, а дійсно чувствувати себе громадянином України. Так? Тому що і ставлення людей. І я б, звісно, хотів би звернутися зараз до представників влади, щоб, ось, допустимо, з Людмилою ми знайшли общий, язик. І ми вже 2 роки працюємо в місті, вона виходить нам на зустріч і допомагає, ось, допустимо, той рік, дітки, допомагає, в общем, дітки. Ну, тепер у вас і міграційна служба, друзі, що можете вже не переживати. Я би, звісно, хотів, щоб також держадміністрація, обласна, щоб можна було б дійсно з ними співпрацювати, общатися на рівні, я думаю. Що. Іван Іванович, а вам що б хотілося? В Новоархангельському району приїхали все ж таки. Ну, я би так само, як Олега мені це розказував, я так само за це, щоб працювати, щоб усе було, щоб, як не хуже когось, щоб все було нормально, щоб всі працювали, займалися, як потрібно все ж. А можливо, потрібно звернутися до ваших, до інших ромів, які поки що… не мають такого статусу, не мають такого достатку, як ви. Що б ви їм побажали? Чи попросили просто про щось? Ні, є такі? Чи ні? Чи все ж таки це одиниці? Це одиниці. Це можна казати, що це. Я думаю, зараз усі працюють. Хто буде працювати, той буде мати. Я так вважаю, що це. Всі працюють, всі мають. Дякую, що прийшли, дякую, що дивились. Про кіровоградських ромів ми говорили сьогодні в нашій програмі. Мабуть, багато хто навіть стільки ромів в одній студії ніколи і не бачив. Принаймні, я то точно вперше. Дякую, що дивились. Це було Ток-шоу «Ми». Хай щастить.